Привіт, чемпіони. Привіт. На фоні таких подій, які у нас відбуваються, у нас сьогодні буде трансляція з хлопчиком Натурашко. З'єдню його. Хлопчик Натурашко. Привіт, чемпіонам, привіт всім. Поставте плюсики, як мене добре чути, чи не дуже добре чути. Привіт, привіт всім. Привіт, чемпіончики. Очікується з'єднання. Ну що ж, нас з'єднає чи ні? Привіт, чемпіони. Здорово, мужик. Привіт. Мене нормально чути, бо якісь проблеми з нетом були. Коротше, якась фігня. Чекай. Якась камера захохана. Тепер нормально. Ну так ти тренуєшся. Да. Ну що, Натурашко, сьогодні я буду тебе допитувати. Пробуй. Я залюбки відповім на любі питання. Буде такий від діалогу. Знаєш питання, от зразу до тебе. Ти зафіксовував якусь інформацію. Тобто питання написав, як буде називатись трансляція, і зафіксував. Дивись, пишеш, наприклад, типу смс-ку, да? Типу питання, або там просто пишеш, типу, любе смс, наприклад, у цьому прямому ефірі, нажимаєш на нього, от я зараз це зроблю, наприклад, і нажимаєш, там буде закріпити. Є? Закріпив? Чемпіони, привіт. Хто нас дивиться? Поставте, будь ласка, палець угору там чи сердечко інстаграмівське. Як нас чути? Да, народ, скажіть, як нас чути. Мені здається, все дуже добре. Ти мене чуєш, я тебе чую. От як аудиторія цікаво, що вони там. Я розумію, що ми, до речі, проводимо зараз. Ну, якщо сердечки йдуть, мені здається, все добре. Говори. Вас добре чути. Yes. Бомба. Дивись, хочу сказати, що ми проводимо на фоні таких подій. Зараз в Верховній Раді проходить такий процес. Ти знаєш, про що йде мова, так? І, в принципі, люди можуть розсіюватись трішки, але я думаю, що цей контент теж буде допомагати, тому що натуральний фітнес в Україні теж необхідний. Я впевнений теж в цьому, тому що дуже багато пропаганди іменно людей, які нічого не розуміють, накачались на хімії і розказують, як накачатись натуралу. Це смішно. Зрозумів. Ти правий. А мені пишуть, що зверху, той, що зверху, не чути. Не чути? Мені здається, чути. Я тебе чую, і люди, в принципі, тебе чують. Може, не всі, не знаю, але... А ну, люди, будь ласка, скажіть, чути Ярослава? Не знаю. Вас чути. Ну, Віка пише, що нас чути, в принципі. Супер. Ну що ж, скажи мені, будь ласка, трошки про себе, свою історію трансформації, як ти трансформувався. Я частково спостерігав цей процес. Я розумію, що ти досить високий. В принципі, метр 90. Так, я дуже високий. Ти вже давно не ростеш? Скільки часу? Не знаю, можливо, зараз більший. Серйозно. Не знаю. Не мірився. Я базую свої запитання, тому що зараз ті люди, які мають більше 2 метрів, в них збільшений гіпофіз. Розумієш, що це вагон росту високий. І ті люди, в принципі, мають потенціал не лише для росту хорошого, так, але й для набору м'язевої маси. На високому гормонорості можна це зробити. Але тоді прижимається інсулін, і метаболічні функції теж спадають.
Мені цікаво, як, ну, сила, як високий, так? Ти казав, що в тебе вже 94 кілограми. Так, 94. Це набір, і це не чисто суха маса. Тобто, ну, це м'ясо, жир і водичка, ну, так? Ну, як сказати, мені здається суха. Суха, добре. Приблизно, який процент жиру у тебе зараз? Приблизно 9-10. Зрозумів. Добре. Ну, дивись, розкажи трошки про свою трансформацію, з якої ваги ти починав, бо ти був такий досить худенький хлопак. Диви, починав, я був дуже худенький, в 10 класі я навіть не міг підтягнутися одного разу, віджимався я на брусях уже більше 15 разів, дуже сильно бруси любив. Від спорту був далекий, ніколи не думав, що спортом з'єднаю своє життя, на фізкультурі взагалі показував дуже погані результати, був жорстким задротом, грав у лінейдж, потім контра, і якось так я розумів, що Віталік, тебе погано видно. Ну, блін, що я зроблю? Я нічого не можу зробити. В принципі, норм. І що ще? Добре чути, а тебе ні. Слово добре видно. Блін. Так. Але мені невдобно буде. Просто я другого дав ноутбук і, коротше, якось буде так. Може, я якось... Якість збільшити. Секунду. От так. Ні. Коротше, будемо так вести. І був жорстким задротом. Я ніколи не думав, що я з'єднаю своє життя з спортом. Ніколи навіть такої думки не було. І в один прекрасний момент я зрозумів, що я реально в реальності я нікчемний. Реально. І потрібно щось міняти. Я наткнувся на одного із мотиваторів, якого ти знаєш, до речі. Грех. Грех Пліт, так. Да. Грех Пліт перевернув все моє життя. Чому? Я жив у маленькому селі, 1500 населення, можливо, менше, не знаю. І суть в тому, що він мені показав альтернативу, як може бути. Моє оточення не давало мені якихось... інсайтів, цікавих думок, заряду мотивації. Цього не було з моїм оточенням. Вони могли поговорити про футбол, про доту, про контру, про лінейдж і там про тьолочок відносно так. І якось так все почалося, почав займатися домашніми тренувальниками, от реально домашніми тренувальниками, віджимався, прес качав, потім підключив турнік, за рік я вже в 11 класі підтягувався більше 10 разів, десь приблизно 12 разів вже міг підтягнутися, на брусах я робив вже 30-ку. З якого ти села? Спортівки. І скажу так, що реально, якщо ти захочеш, можна досягнути будь-чого. Головне бажання. І, знаєш, я починав з другом. В нього ріс такий самий, та як в мене. Точ-у-точ. І ми 4 роки займались воркаутом, можна так сказати. Ну, як займались? Так, типу, та як балувались. Тепер я розумію, що це не було чимось таким, що я займався воркаутом. Це було таке, побалуватись, зарядка. Тепер для мене це зарядка. І ми 4 роки займалися, результат був реально нікчемний, його майже не було. І він кинув. Я сказав, що я хочу переїхати в місто, я хочу ходити в зал, потім в мене стала мрія стати тренером. Я ходив по залах, питався, як стати тренером, що потрібно для цього. Хтось казав там освіта, хтось казав там бажання, практичні навички, тіло і так далі. І помало-помало я йшов до своєї мрії, в принципі. У мене мрія виступити натурально в менфізік, але це важко, це майже нереально з моїм ростом, це дуже важко. Але, в принципі, я задоволений. Задоволений результатом, тому що я знаю, що з кожним разом я стаю все ближче до своєї мрії. Знаєте, саме головне – жити чимось, а не існувати, іменно кайфувати від життя. Оце саме найголовніше. Ти як думаєш, Ростислав?
Ну, в плані кайфу, знаєш, тренування, ти зразу піднімаєш їх на дуже високий рівень, мені здається. Так? Багато людей можуть це не зрозуміти. Багато людей мають тренування як болісну якусь рану. Хто зараз дивиться ту трансляцію, наприклад, каже, блін, я ходжу в зал, там мене всі нервують. Я ходжу от на ці тренажери, вони мене взагалі всі такі, от просто там... Підлиця, яка ріка поту, я не хочу навіть це дивитися, ці тренування, їх виснажує. Ти від цього кайфуєш, так. Є люди, які справді від цього кайфують, тому що вони відчувають процес не деградації. Тому що, наприклад, коли ти відчуваєш крепатуру, ти відчуваєш, що ти ростеш. Це моє поняття, і люди, клієнти клубу, які в мене тренуються, з якими ми йдемо або набір маси, або там схуднення, якщо вони не бачать якогось прогресу, чи це буде вага, чи це буде об'ємність м'язів, чи це буде об'єм саркоплазми, глюкогенове депо, ну, в принципі, абстрактно ми це не бачимо, але якщо вони не бачать якогось росту, це що? Це деградація, те, що ти говориш. Ну, так. І, в принципі, а ти класно піднімаєшся, я десь на тій хвилі розумію. Багато людей, які зараз дивляться, вони можуть не зрозуміти. Наприклад, дуже часто мені там пишуть коментарі, там, о, знаєш, особливо люди, які жирні, які або худі, ну, нічого вони не зробили, в принципі, в тілобудові, так? І вони пишуть там, о, в тебе грудак за здоровий, другий пише, в тебе грудак замалий, другий пише там, третій пише, в тебе дельта не дуже, да? Або ще якісь приколи. Ну, ці люди, вони мають якийсь страх, або вони не бачать своїх прогресів довгі руки, і вони якби бачать прогрес, і ти кажеш, що ти натурально трансформуєшся, вони починають давитися, у них психологічна давка всередині, оце черв'як-гавняшка їх просто роз'їдає, знаєш? А, правильно. Для таких людей не буде цінним те, що ти сказав. Я думаю. А для тих людей, які мають такий стержень, знаєш, вони хочуть трансформовуватись, не деградувати, вони розвиваються, як правило, не тільки у фітнесі, вони розвиваються ще й у других сферах. Вони навчаються там у бізнес, у прогрес, допомагати людям, тому що допомога людям, яких потім йде віддяка, в яких йде там оздоровлення, там просто до сліз пробирає. Да, згідний повністю. А оце якраз є люди, які хочуть щось зробити, такі як ти. Тому я зараз з тобою тут і хочу тебе запитати. От, люди... Я можу показати, але це буде некоректно. Це буде дуже некоректно. Люди переважно запитують, коли ти проводиш трансляцію десь в ресторані, в кафе, так? Тобто це абсурдно, але вони хочуть задати це питання, так? Навіщо це робити? Будемо проводити транси в залі, ми покажемо не тільки прес. Це точно. Супер. А ну розкажи мені свій підхід до тренування. Я думаю, людям буде цікаво послухати. Ну, дивіться, підхід до тренування. Потрібно іменно... Для початку, я іменно, коли працюю з клієнтами, я розумію, що потрібно ментально настроїтись на тренування. Бо коли ви, наприклад, починаєте тренуватись, вам потрібно зрозуміти, для чого ви це робите. Якщо ви не бачите ніякої цілі, що ви хочете досягнути, то досягнути чогось міфічного буде дуже важко. Тому що ви не бачите прогресу. Наприклад, там скинути вагу, треба конкретно написати там 6 кілограм 10, 12, 15, 20. Це все має бути. Це все має бути записано ручкою. Привіт, Міш. Далі. Сфотографуватися до початку трансформації. Я думаю, це важливо, тому що коли я дивлюсь на свої старі фотки, я реально не можу себе впізнати. Я би вам показав свій паспорт, ви б реально сказали, що це зовсім інша людина. Серйозно, зовсім інша. Я не похожий зараз в паспорті на теперішнього себе. Реально, я дуже сильно помінявся. Не тільки там можливо, фізично, а повністю, ментально, духовно, комунікацію набагато мені легше підтримувати, і я не боюсь камери, типу, якось так. А, так, о Боже, це камера, чесно. Дивись, камера, перед тобою камера. Да. І я, вибачайте, я відійшов від процесу іменно постройки тренувань. Для початку ми визначаємо ціль, що ми хочемо. Для початку ми ставимо ціль, набор маси. Що потрібно? Потрібен профіцит калорій. По-іншому ви не наберете. Але ще такий нюанс. Потрібно, наприклад, я думаю, що потрібно білку 1,5 грам для набору спокійно вистачає новачку, спокійно.
Жирів один, ненасичені потрібно їсти. Привіт, Майк. Вуглеводів 4 і більше, але потрібно їсти складні вуглеводи, тому що якщо ви будете їсти прості вуглеводи, ви будете тільки набирати бока. Виключення може бути тоді, коли ви йдете або на тренування, або після тренування. Коли у вас вже глікогену немає, ви з'їли якийсь простий вуглевод, і він засвоївся, можна сказати, для того, щоб підняти рівень глікогену. Якось так. Так, далі. Як строїться мій процес тренування? Для початку, я думаю, що потрібно починати з тренування на все тіло, потім переходимо наверх-низ, тому що це йде менш, уже менше розщеплення, типу більше розщеплення, точніше. Бо коли все тіло, ну, профіцит без швидких, не можна бути профіциту без швидких вуглеводів. Я не кажу, що їх не має бути, я кажу, що вони... людина фізично зможе стільки жерти. Ну, дивись, якщо їсти макарони, то ти зможеш їсти, але з твердих сортів. І, в принципі, якщо ти ектоморф, то прості вуглеводи ти можеш підключати, але теж не дуже бажано ними балуватись. Тому що, коли ти їш, наприклад, прості вуглеводи, збільшується інсулін, інсулін подавляє гормон росту. Тому... потрібна золота середина, я так думаю. Ти як думаєш, Ростик? От читаю запитання. Ріст 1,70 м, що ходити в зал, ну от до чого виду треба було схуднути. Схуднув тепер 1,67 м. Чуть-чуть видно грудак, а також норм біцепс. Ну молодець, молодець, 9 місяців, в принципі, результат. Питання до нього, навіщо він це написав? Ну, типу, якщо самоутвердитись, дуже добре, ми тебе підтримуємо, ти молодець, але я не знаю, типу, ти хочеш набрати? Бо я щось, типу, читаю це питання. Це просто, типу, йде історія, тут немає якогось запитання іменно. Я хочу скинути або набрати, цього немає. Тому, люди, не допускайте таких помилок, якщо ви запитуєте, питайте конкретно. Що ви хочете саме конкретно? А не розмито, тому що розмито можна відповісти, дуже, дуже багато можна розповісти, а вам, можливо, це буде нецікаво, і ви подумаєте, о, цей спікер якийсь взагалі нецікавий, і він говорить якусь всяку маячню. Тому більше конкретні питання, якщо так. Ти як думаєш? Чудово, ти чудово сказав. А на рахунок, дивись, інсуліну, ти правий, він дуже часто буксує, він є анаболічним гормоном. Але в періоди, коли потрібен гормон росту, він є зайвим. Тому на вечір ми з вами при наборі, при схудненні не маємо їсти якихось вуглеводів, ви просто знаєте. Звісно, люди, які починають набір маси з жиром більше 15%, вони такі всі круті, кажуть, я зараз піду, наберу, вони набирають, стоять на вагу, в них там профіцит, все чітко, в них там плюс 2-3 кілограми. Але я їм кажу, вони приходять в клуб, потім, бо більше не можуть набирати, розумієш? А сам прикол, що не жир. Якби це був жир, то ще б не було так обідно. Вони засирають свою лімфатичну систему. І прикол в тому, що коли ми з ними працюємо, вони приходять і кажуть, я тут набрав 4 кілограми, але я б хотів ще набрати 5. Мені вдалося якось швидко, я кажу, очікуйте максимально кілограм у місяць, півтора, залежно від того, наскільки ваша шлакована система. Там лімфа, якщо забита, людина швидко не зможе отримати цей прогрес. Ми маємо це розуміти. І ці люди, вони, коли їх прошу на 3 дні вибухнути сіль, пити більше води і вимкнути швидкі вуглеводи, знаєш, що трапляється? Оп, вони втрачають тих 4 кілограми. А де? Вони ж качали ж м'язи. М'язи за 4 дня не падають, правда? Що то в них тоді впало? Ось люди тоді будуть шок. Набирають, а потім бачать шок. Вибачте, я перебив. Ще такий лайфхак, який я використовую, потрібно робити заміри. Що дають заміри? Ти можеш, ти віса, взагалі, по суті, вони не є якоюсь самою важливою складовою в спорті. Це не так, це зовсім не так. Хіба на змаганнях, тому що там мають бути різні вагові категорії, які потрібно в'їсти. А саме найкраще іменно робити заміри. Наприклад, робити замір біцепса, груді, талії, квадріцепса, ікри. Для чого ми це робимо? Наприклад, ви набрали 3 кілограма там, ваги, нехай буде. Ви дивитесь, біцепс підріс,
підріс там на пів сантиметра, сантиметр. Дивитись талія. Талія залишилась на місці, значить, ми прогресуємо. Заміряли спину, так само. Тому, іменно, якщо їсти дуже багато простих вуглеводів, то реально можна набирати дуже багато жиру. І можна сказати, коли ви їжте дуже багато вуглеводів, у вас затримується вода в організмі. Чи я не правий? Чи правий? Бо... Чи як ти думаєш? На 1 грам вуглів 3 грами води, ти правий. Якщо ти з'їш хоча б кілограми півтора хліба на наступний день, ти можеш успішно мати плюс 2-3 кілограми. Багато людей, які тренують онлайн, я не хочу говорити про конкретних осіб, дуже часто використовують цю техніку для людей, які хочуть швидко прямо набрати м'язи. Вони беруть 1 грам глікогену, якщо забити людини глікоген, якщо вона ще тренований атлет, вона може плюс 2 кілограми додати дуже легко. Мені здається, що якщо людина хоче, вона може і зробити з іншої людини плюс 2-3 кілограми буквально за декілька днів. Але це буде халтура, це не буде нормальна робота. Максимально, що підросте, скільки саркоплазма може збільшитись як об'ємний енергетичний бак. Та й все. В принципі, м'язеві структури, гіпертрофія за такий час, вона просто фізично не може пройти навіть не на науковому рівні, так? Навіть на рівні тих от людей, тих досліджень, які проводяться за межами науки, тобто які проводять протеїнові компанії, БЦАшні компанії. Оце якраз дуже кусюча тема. Мені здається, що не варто потрапляти в обман і наповнювати себе думками, що ти набираєш дуже швидко. Якщо набираєш дуже швидко, понюхай або тренера, або себе. Можливо, десь є брехня, знаєш, вона завжди попахує. Згідний повністю. Дивись, ще таке питання. Мій друг приймає содові ванни. Що вони дають? Вони впливають на терморегуляцію тіла? Ну, типу, мені здається, це один із нюансів, але він не настільки значний при жироспалюванні. Мені здається, дієта набагато, іменно збалансоване харчування, набагато більше принесе результату, чим якісь там раз-два рази в тиждень ванни з содою. Як ти думаєш? Я не знаю змісту, зараз я ще відповім на питання, дивись, тут питання прийшло від хлопака. Я мезоморф і їм як прості, так і складні, суха форма. Молодець, я би хотів з тобою поздоровитись, пожати тобі руку. Мезоморфи так переважно не роблять. Можливо, в тебе просто засвоєння погане організмом, і на твоєму місці я б так не радів. Що треба робити, щоб не дуже схуднути, бо далі тупо не йде? Щоб тупо далі йшло, потрібно коригувати дієтологію. У нас дієтолог, наприклад, деколи в тиждень дві програми міняє людям, щоб зробити не за стій, а прогрес без голоду. Друге, чому плюси планки? Говорять, планка взагалі нічого не дає. Планка працює зі всіма м'язами стабілізаторами і психічна витривалість. Тобто ти можеш довше в будь-яких вправах далі працювати. Це не короткостроковий результат моментальний, це результат на майбутнє. Тому це лови, будь ласка. Марафонний. Ви круті пацани, тебе похвалили. Привіт, можете дати поради, якими вправами краще зміцнити м'язи пресу? Спочатку просушіть, потім робіть вже якісь дії з м'язами пресу. Якщо не хочете втратити талію, не працюйте з косими. Ну, в принципі, вона не втратиться, просто для виступаючих атлетів це важливо. Угу. На мій погляд. Потім ти відповісиш, якщо я десь був, на твою думку, не правий, будь ласка, доповниш. Добре? Так, згідний. Планка. Потрібно що таке планка? Планка впливає на осанку. Вона зміцнює всі м'язи в тілі, вона приводить тіло в тонус. Є різні варіації планки, рекомендую починати з самих легких і доходити до самих важких. Вона дуже ефективна, якщо її правильно робити. Тіло має бути, корпус має бути рівний. Вона дуже хороша. Психологічно дуже класно. Для осанки, дивись, дуже багато в людей є проблема іменно випираючий живіт і скруглені плечі. Як ти думаєш, як її усунути? Мені цікаво, як ти думаєш. Скруглені плечі чи сам, типу, сколіозна форма? Не сколіозна, а така згорблена. Лордоз. Лордозна. Дивись, спочатку, якщо є це виявлення якоїсь хвороби, я завжди рекомендую піти до лікаря і знати, в чому причина, так? Можливо, в нього десь буде защемлений якийсь м'яз, ми йому скажемо піти тренуватися, а він через якусь біль буде робити і, можливо, щось собі там і не зірває, знаєш? Це не варто робити. Угу. Якщо людина має приблизно ніяких больових відчуттів, ніяких діагнозів від лікаря, тобто всі м'язи функціонують, защемлення немає,
тоді ми можемо дати підозру, що якісь м'язи занадто розвинуті. Тобто грудні, коли прес він підкачений більше, і грудні підкачені, тебе тяне більше вперед. Коли спину розкачаєш, якось груди розпрямляються, ти ходиш такий орел, в тебе особливо, коли ти працюєш на середній почки, тобто коли ти зсередини жмеш, так, коли ти промальовуєш рельєфчик хребта, тобто низевий корсет, який там зациклений, так, ти якби стаєш таким орлом. І більшість хлопців якраз качають груди, роблять жими, а потім ходять горбатіться, знаєш, їх дуже часто називають гусаками в залі, тому що вони дуже сильно згинаються, але це не їхня проблема. Просто нереальні там ваги, а ціна. Наприклад, на груди вони беруть по 150, по 200, так? Але по факту спина там буквально своєю вагою підтягується там, ну, разів 5, може 10. В цьому якраз є дисбаланс, проблема може бути. Тому я завжди наголошую, якщо немає якихось там діагнозів від лікаря, можна самостійно попробувати зміцнити протилежну групу, яка протидіє, тому що у нас майже все стабілізується. Якщо б не стабілізувалося, ми б не могли ходити ось так. Погоджуюсь, повністю погоджуюсь. Мені казали, що якщо є, наприклад, така деформація, то потрібно зміцнювати прес, ягодиці, сідниці і внутрішня частина бедра. Плюс постійно втягувати живіт, вакуум для того, щоб іменно живіт привик бути втягнутим, щоб був тонус в тілі. Такий цікавий погляд. Ну так, да. Так, що там люди ще говорять? Привіт! Можеш дати поради, якими краще зміцнити м'язи пресу? Ну, будь-якими, реально. Чи самі ефективні підйоми у вісі? Я вважаю так. Скручування, книжечка досить непогана. Скручування, будь-які скручування, підйоми ніг, це все на прес. Але саме ефективне це підйом ніг у висі. Можемо починати з колін, потім вже можемо піднімати ноги. Головне постійно концентруватись на пресі. Іменно не опускати ноги повністю, тому що вся нагрузка спадає з пресу і переходить на... Просто, типу, багато хто робить прес за рахунок інерції, а це неправильно. Та інерція, вона деколи буває наші результати, ти правий. Дозволиш мені, тут Маша написала відповідь? Звісно, звісно. Звісно. Дякую. Ріст 1,76 м, вага 83 м. Ну, в принципі, та надлишковий жирок присутній, це стоподово, якщо м'язовий корсет не розвинутий гарно, але я сумніваюся. Ну, як відмазка, щоб не було відмазки, потрібно щось зробити. Ну, дуже часто працює метод декларація, тобто ви декларуєте свою ціль, починаєте робити і там віддаєте свій айфончик, та надгрижене яблучко. Або наші учасники клубу, тобто клубу сексуальних тіл, коли вони приходять до мене, ми з ними зразу беремо всю оплату, і в разі того, якщо вони десь усячать, вони не виходять, вони не можуть там, наприклад, собі дозволити тренуватися, вони втрачають гроші. Тобто йдуть перші штрафи, потім йде порушення і вихід з клубу. Тобто вони втрачають гроші. Це дуже сильна мотивація, бо в даному випадку зі всіх 134 учасників тільки двоє зупинилися і випали з клубу. Тобто можна собі уявити, яка статистика. Більшість людей зі 100%, які починають самостійну трансформацію. Яка статистика? Як ти думаєш, скільки доходить до результату бажаного? Буквально 15%. Навіть немає. Середні дослідження, які проводились в Америці, навіть немає 15%. Представляєш це? Жесть. Там приблизно 8-7%. Але я думаю, там є своя похибка, тому що, напевно, вони питали там певну групу або жирних, або дуже худих, або дуже підкачаних. І важко виявити. Ну, нехай буде 10 в середньому. Mm-hmm. Доходить, я 90 здається, де вони діваються? Жесть. Да, це інтересно. І я би ще хотів відповісти на питання Маші, що потрібно робити. Для початку потрібно знайти мотивацію, знайти сукню, в яку ти хочеш влізти, знайти людину, на яку би ти хотіла бути похожа, рівнятись на неї. От для мене це грех плід. Я вам можу показати стіну мотивації своєї. От. А ну давай. Войтенко. Він вже мене не мотивує, але це вже таке. Ігор Войтенко, Денис Борісов, це реально, я з нього починав. Пацики, які реально топлять. Гранд Кардон, Грег Пліт, і тут я такий, худенький ще.
Але нічого, типа. Це от така моя стіна мотивації. Вона раніше мене дуже сильно мотивувала, зараз якось, ну є і є, типа, нема ніякої мотивації, зараз я сам себе мотивую. Мене найбільше мотивує, коли мені пишуть, о, типа, ти мене надихнув, ти поміняв моє життя. Це саме найцінніше, що може бути в житті. Це реально варте всіх зусиль, всього, що ти докладаєш, щоб донести до людей, що реально можна поміняти своє тіло, поміняти своє життя і жити так, як ти хочеш. Дивись, що пишуть нам. Якось... Пише, ти що, наркоман? То, напевно, до мене, бо я дуже похожий на наркомана. Не знаю, може і я наркоман. Це комплімент, це комплімент. Значить, ти розслаблений і тобі на все пофіг. Це правильно, бо, знаєш, дехто, наприклад, дуже важко комусь просто говорити собі на розслабоні якось, хвилюються дуже сильно, дуже швидко говорять, тому що хочуть сказати якнайшвидше інформацію, і щоб від них, типа, для мене це мотивація, це Іван Чорнокожий. Ну, це круто. Іван Чорнокожий, респект. Це круто, що він для тебе мотивація. Це реально. Іван Чорнокожий, красавий. Да. Давай запишемо питаннячко не з аудиторії, та, поки давай. Запитань немає. Розкажи мені про стиль тренувань. От ти приходиш в спортзал, тобто в тебе як? План розписаний помісячно, так? В тебе є якісь цикли тренувань, зміни, тобто як ти підходиш взагалі до свого стилю? В тебе є певна якась звичка чи немає? В мене раніше були цикли. Був важкий цикл, середній і легкий. Я зрозумів, що він не настільки ефективний, як би я хотів. І зараз у мене тренування по відчуттях. Я вважаю, що людина для себе це саме найкращий тренер. Бо немає людини, яка зрозуміє так своє тіло, як ви самі. Нема такої людини, нема тренер, не може так зрозуміти. Але це все приходить з часом. Я от розумію, що мені потрібно прокачати спину, там, толщину спини. Я спочатку роблю, розігріваюсь, тому що... ні, ти не похож на... А, я наркоман. Ну, я раніше циганом був, але це вже зовсім інше. Це все шуточки. Добре. Іменно я приходжу, дуже важливо іменно суставна розминка. Тому що це є фундамент, щоб м'язи не забивались, щоб вони не були жорсткі. Після того я проводжу розминку. Роблю кругову тренувачку, там можу зробити підйоми в весі, ніг, декілька віджимань на брусьях, віджимань від землі. Там декілька розгрушу вдарити, щоб іменно, можна сказати, розігнати кров, розігрітись. І тоді я приступаю до вже силової частини. Спочатку я роблю акцент іменно на тих м'язах, які у мене відстають, які мені найбільше потрібні. І стараюсь, спочатку роблю 15 повторів для того, щоб розігрітись. Після того я зменшую вагу, доходжу до 10, і останній мій підхід виходить 6-8 повторів. Якось так. Тобі пишеш, ти клас. В принципі, дякую, я знаю. Типу, це добре. І суть у тому, що потрібно іменно відчувати своє тіло. Це дуже важливо. Покажи біцуху. І от іменно цей стиль тренувань ще дуже, дякую, Віка, ще дуже велику роль грає іменно, коли ти натурал, тобі потрібно тренуватись в силовому режимі, але не паверліфтінгу. Чому не в паверліфтінгу? Тому що дуже маленький час під нагрузкою. Нашим м'язом все одно, скільки там, скільки повторів ми зробили, чи 20, чи 50, чи 10, чи 3, чи 2. Час під нагрузкою. Має бути час під нагрузкою. Від 30 до 40 секунд, отак. Я ще люблю 25 так, секунд. Це іде і силовий режим, і такий бодібілдерський. У мене є різні такі підходи до тренувань. Особливо я люблю робити, наприклад, тягу в наклоні. Це саме найкраще вправи для спини. Я станови не роблю. Серйозно. Супер. Тому що я вважаю, що вона дуже небезпечна. Вона, в принципі, нічого не дає, тому що коли ви її робите,
дуже велику, дуже сильно розпиляється нагрузка, розподіляється там на ягодиці, на цей, на трапеції, на поясницю, на біцепс бедра, на руки, на предпліччя, скільки там тільки, що тільки там не працює. І, а сили йде просто нереально. Я пам'ятаю, коли тільки пішов в зал, я тягнув там, починав 80-ку, потім 100-ку, потім 120, 140 тягнув. Поки... А? Ні, 150. Потім отримав травму. Після того я сказав, що нафіг мені станова не потрібна. Мене, коротше, тут зловило, коротше, можна сказати, такий простріл був легенький, то я 3 дні не міг розігнутися, коротше. Якось так. Тому іменно базова, наприклад, джим лежачи, під наклоном я рекомендую, іменно штангою, і жими на наклонній скам'ї з гантелями. Це саме ефективне для натурала, іменно для верха і середини груді. Це саме ефективне іменно для набору маси. Це саме ефективне. Для спини це тяга в наклоні штанги, тяга в наклоні гантелі, тяга блоку горизонтальна і вертикальна. Горизонтальна це от коли ви тягнете на себе, вертикальна це коли ви зверху тягнете. Для ніг це присідання, жим платформи, випади, для рук, для біцепса це підйоми штанги на біцепс. До речі, Денис Борисов розповідав, що іменно всі чемпіони, там Серджіо Оліва, Ліпріст, Арні, вони робили іменно одну вправу, у них була база. Іменно база, іменно фундамент, це підйом штанги на біцепс, стоячи з єзегрифом. Єзе або прямий там штангою, коротше. Тому для трицепса це французький, під наклоном дуже прикольно його робити. В принципі, якось так. Для пресу це підйом ніг у висі і різні варіації. Я вважаю. Зрозумів. Добре, я твій стиль зрозумів, тренувач. Тут багато ще прийшло запитання, так розумію, новеньких. Там нас обізвали додіками, значить, потім, а можна дітям худнути, а навіщо дітям худнути? Якщо ви жирні, то обов'язково худніть, бо попадаєте в групу ризику на діабет або завищений холестерин, інсульт, інфаркт, і потім ваші батьки будуть вас лікувати, і це бідеться дорожче, чим вам просто схуднути. Прутівку станову. Прутівку станову теж ніхто не робить. Ну, не знаю, напевно, в прутівку ніхто не робить станову. Ось. Давай, а дивись, мені цікаво подивитись, як ти їсиш. От, твій стиль харчування, розкажи нам. Я думаю, хто буде дивитися цю трансу, вони просто зацінять під чипси якраз от цю інформацію. Як я харчуюсь? Ну, дивіться. Дуже велику роль. Я, наприклад, 80% має бути складних вуглеводів, 20 простих. Тоді я розумію, що я набираю якісно, я набираю жиру. Далі, я їм грудку, яйця, творог перед сном, протеїн п'ю після тренування. Гейнер десь колись, я зрозумів, що це не саме ефективне. Що ще можу порекомендувати? З добавок я рекомендую омега-3 і вітамінний комплекс. Це саме необхідне, що має бути в кожного спортсмена в раціоні. Привіт, Назар! Тому я вважаю, що там? Грудка дорога. Ну, я скажу так, бодібілдинг – це не є дешевий вид спорту. Потрібно мати гроші, щоб ним займатися. От, знаєш, Ростислав, є люди такі, які, наприклад, можна сказати, жлобяться там, заплатити 300 гривень за програму харчування або тренування, або там місяць там, 600 гривень, наприклад, чи 800. Типу просто жлобяться. А можуть піти раз в клуб і пропити їх, пробухати, проїсти. Там, і там уже не йде про 600-800 гривень, там уже йде 1000, півтора, дві. І або
вони якось нашкрябали, можна сказати, назбирали ці гроші на на програму харчування і жлобяться купити їди. Це просто зашквар. Я не розумію, як можна надіятись на щось, на якесь чудо. Нема чуда. Коли ви тренуєтесь ефективно, вам потрібні амінокислоти, потрібна енергія, потрібні компоненти, які відновлять вашу м'язеву тканину. Нема такого, що ви потренувались, поїли як горобець і будете як Шварценеггер. Такого не буде. До цього потрібно підходити комплексно, бо я раніше займався на турніках, я займався по 3-4 години на турніках. Я міг зробити там підтягувань 200-300, віджимань на брусах 300-400, я думаю, що я буду страшне прогресувати. І знаєте що, я ніфіга не прогресував, тому що я думаю, що я буду тренуватися, як тренуюсь, а буду їсти, як получатись буде. І тепер я розумію, якби я би тоді почав би їсти би нормально, тому що іменно дуже велика нагрузка на нервову систему, на сустави, на м'язеві волокна. І мені потрібно в той час було саме найбільше поїсти доброї їди, якоїсь грудки, якихось яєць, якогось творогу, що ще можна було, риби, щось такого плану. А не, блін, їсти всякі солодкі, всякі казинаки, халву, всякі булочки, всяку фігню, яка мені взагалі не потрібна була. І от ти займаєшся в залі, коли знаходишся? Ні, не займаюся. Дід, бо в мене ще телефон зараз треба перезвонити до своїх. Окей, може, що буде? Ти не сохранеш трансу, я подивлюсь. Окей. У мене ще роботи є. Давай. Що там свят собі виділяв. Окей. Тому якось так. В принципі, знаєш, що я вважаю, Ростислав? Слухаєш? Чуєш? Так. Для першого прямого ефіру сумісно, мені здається, досить так непогано. Ну так, ми ж тут зварили інформацію людей, в принципі. Я тепер розумію, що до мене на трансляції багато людей потім не повертаються, бо вони не розуміють, що я говорю, вони думають, що я його обзиваю. Ось, там гомеостаз, знаєш, вони потім починають обіжатись на мене, кажуть, що ти не обізвав на трансляції. От, але виявляється, що гомеостаз це взагалі не мат. Ось, це баланс в організмі катаболічних, анаболічних процесів. Мені подобається, як ти просто пояснюєш. Реально, мені в тебе треба повчитися дуже просто пояснювати, оскільки деколи я занадто ускладнюю це все. От, а на рахунок фадзе 600 гривень на їжу, я думаю, це норм на тиждень. Ну, супер. Коли я дивився твої відео на Ютубі, мені цікаво слухати іменно, як ти пояснюєш з наукової точки зору, бо я це знаю. А людям, коли вони чують ці слова, там, метаболізм, гемостаз, гликоген, вони думають, що це таке, там, що там ще є, ліполіз, там, анаболізм, думають, кістероїди, ще якась фігня, протеїни. Думають, та як так, про що вони говорять, якісь хіміки говорять, щось там розчехляють про натуральний тренінг. Та ну! Що вони там взагалі можуть розуміти? Говорять, накачались на якихось протеїнах, та й щось там говорять. Не обзивай людей, в принципі, будь ласка, менше говорить. Не обзивай Олег людей. Олег Хрихорашук. Нічого собі. Добре, буду знати, Олеж. Дякую за рекомендацію. А мені іменно подобається, як твоя сторона, як ти ведеш комунікацію. Мені це дуже сильно подобається. Я дивився твоє відео, як ти там з ведучим говорив. Теж дуже цікаво слухати було, знаєш. Дуже багато я замічаю проблем з ведучими, з людьми, які там говорять. Вони один одного перебивають так постійно просто. То нереально слухати. Це зашквар страшенний. Це не можна слухати. Наприклад, ви людині дали якесь питання. І вона починає відповідати розвернуто, хоче донести від А до Я, що там, як. Наприклад, я дивився відео по дієтології. Хотів в цьому розібратися, в принципі, розібрався. І сказав, що ідеально, але хотів би ще краще. І там
ведуча запитувала в дієтолога різні питання, і дієтолог не могла нормально сказати те, що вона хотіла. Телеведуча постійно доповнювала, можна сказати, вона задавала питання, слухала основну частину і доповнювала. Я правильно розумію? Ну куди це? Навіть не давала договорити. Це неправильно. Я вважаю так. До речі, ти коли приїдеш на Україну? Не знаю ще, поки що наразі ще тут. Дивись, тут хлопці кажуть, що воєнний стан вводять, а ви про спорт. Ну, ми можемо говорити про наркотики, алкоголь, це взагалі допоможе нашій нації стати такими, знаєш, самими чіткими, напевно, так? Чемпіонами з присідання, будемо популяризувати гопництво. Просто я не розумію, до чого твій коментар. Якщо ти хочеш, щоб ми говорили про наркотики чи щось інше, можливо, ти просто не прийшов на цю трансляцію, перепутав, тому вибач. Ми говоримо про те, що можна навпаки зміцнити нашу солідарність. Те, що зробить нас кращими. Натуральна трансформація, показані результати. Можливо, навіть хтось з натуралів з України виступить на бодібілдингу або менс фізік і зробить якусь медаль, принесе, скажімо, як всіх в зуб. А саме от тих і тих. А от такі пості коментарі, там щось десь вводять. Ну, якщо би ти там був в Верховній Раді, щось вводив, друже, я би тобі пожав руку, так? А ти сидиш в Інстаграмі, шукаєш трансляції. Ну, не знаєш, що це круто. Ну, так, да, згідний повністю. Знаєш, дуже багато людей, які критикують, вони справді взагалі ну, нічого себе не представляють, реально. Ти дивишся на них, знаєш, я дивився, є такий в нас блогер МС Петро, він такий трошечки звихнений, реально, він може такі речі тупі творити, він може там роздітись, махати своїм чудом, можна сказати, приджендалом, може битись головою турнік, там, може говорити всяку херню, може говорити не по-російськи, не по-українськи, ну він реально трошечки такий, ну трошечки нерозумний. Я це розумію, я зробив для себе висновок. Я не дивлюсь на нього, я не хочу його обісрати, не кажу, от він такий придурок, лох і так далі. І хто починає на нього щось говорити, та вбийся, умри, закопайся, ти урод, ти дебіл і так далі. Я просто брав, я був на прямому ефірі, брав з телефона своєї дівчини, брав і заходив, дивився, що це за люди? Що це за люди? І я дивився, то якась дівчинка з комплексами, то якийсь пацан-гопник. І не було ні одного нормального самодостаточної людини, яка, типу, таку фігню писала. Самодостаточні люди на таку фігню не звертають уваги. Вони просто роблять висновки і при собі собі залишаються. Коли його набили. Не обіжай Петю, було жалко. А він сам винний. Що він в війні страдає? Той Петя взагалі темний. Петя красавчик, якимось... бачиш, молодець. Я так дивлюся зараз отут в прямому ефірі. Проводиться в Верховній Раді, знову ж таки, що там прийняли вже чи не прийняли. Хто знає, напишіть, будь ласка. Не знаю, я вам скажу так. Я стараюсь не дивитись політику. Я не дивлюсь новини. І не знаю, можливо, це якось зверхньо, це не патріотично, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Мені це нічого не дасть. Що має бути, то буде. Типу, ну, смисл. Я краще подивлюсь то, що мене розвине, то, що дасть мені стимул для росту, замотивує інших людей, зроблю якусь таку дію, чим буду витрачати час свій, дивлячись в телевізор, які там якісь реформи, політику і так далі. Мені це не потрібно. Заберуть, то заберуть, типа, що буде, то буде. Це не від мене залежить. І то, що я це знаю чи не знаю, ну, це ніяк не впливає на ситуацію в Україні. Ніяк. Зрозумів тебе. Твоя позиція зрозуміла. Ну, фішка в тому, що ми зараз справді говоримо про фітнес. Багато людей можуть розсіюватись, тому що важливі новини для них можуть бути, для кожного з нас в серці, ми любимо Україну, рухаємось вперед в тому напрямку її розвитку. І
Тим самим, напевно, ми і розвиваємо її, тому що є користувачі, а є ті, хто ділить. Наприклад, ми давно могли перейти на ширшу аудиторію, могли давно спілкуватися на російській мові, на англійській, на іспанській, так? А ми спілкуємося, ділимося інформацією на українській. Бо для нас, в принципі, це є дуже комфортно, це є в нашому серці. Ми це робимо. А ті люди, які приходять, ну, ми розуміємо, що інколи справді люди переплутують трансляції. Скажи ще мені, будь ласка, по харчуванню, значить, я тебе розпитав, так? По тренуванню я тебе розпитав, тепер розкажи мені про свій відпочинок та вітамінні комплекси, які ти приймаєш, в тому числі БАДи. Дякую. Омега-3. Чому? Тому що, ну, корисні жири плюс зменшує нагрузку на серце, плюс якщо не їсти жири, льонна олія – це без цього ніяк. Тому що іменно жири синтезують наші гормони, а без гормонів нікуди. Будь ласка, люди, перестаньте сваритись. Будь ласка, я вас прошу. Навіщо ви відволікаєтесь? Якщо, не знаю, якщо вам не цікаво, можете вийти. Ви непонятно, чим зараз займаєтесь. Ви один одному стараєтесь щось доказати і навіщо? Зробіть просто висновки і все. Типа, ну смисл. Про БАДи, пробував креатин, креатин такое собі, працює на новачках, так собі, пробував БЦА, вообще ні о чому, можливо на сушці буде щось з цього хорошого, не знаю, що ще пробував, гейнер пробував теж так собі, в принципі, прості, складні вуглеводи, чуть-чуть білку, нема нічого там унікального, привіт, тому відмінні вітамінки. Ну, в принципі, да. І ще рекомендую на осінь, коли вже стає сиро, осінь, зима, там весна чуть-чуть, купляти вітамінні комплекси, тому що проблеми дістати вітаміни з простих фруктів, овочів. Тому вітамінки – це бомба. Ще я чув, що дуже прикольно впливає цинк. Якщо його брати, цинк і різні бустери, наприклад, куркума, там, морепродукти, грецькі горіхи, там є і амінокислоти, і корисні жири. Тому саме збалансоване харчування приносить результат. Не то, що там, наприклад, протеїн, грудка, рис і все. Типа, цього нічого не буде, повірте. Навіть вітаміни вам не допоможуть. Ваш організм буде давати збої, будуть всякі побочки, буде всякі зовнішні фактори, які будуть вас турбувати. Тому я вважаю, що збалансоване харчування – це саме найголовніше в цьому спорті. Зрозумів тебе. Добре, тут було запитання, я з твого дозволу відповім. Давай, Олег обіжає, давай. Ну, тут я допомогти не можу, вибачте. Якщо Олег обіжає, значить обіжає. Ви двоє хороших людей, о, тому ви двоє українців, в першу чергу пишете на українській, а сваритесь. Окей, давайте якусь цікаву тему, наприклад, скільки накачатись, як ви. А як ми накачались? Наприклад, я інколи один день вважаю себе дрищом, один день я вважаю себе не дрищом. Це все залежить від того, як ми ментально налаштовані, оскільки нашими емоціями, ми знаємо, керує що? Гормони керують, правильно? Накачатись, як ви. Тобто ми буваємо в формі, буваємо не в формі і психологічній, і фізичній в тому числі. Хоча нам простіше тримати, тому що ми натурально її будували, так? Якщо ти будуєш на зовнішніх стероїдах, гормонах, на жаль, не знаєш, коли цей кут, який ти зрізав, вилізе тобі боком. В будь-якому напрямку. Багато людей, які приходять до нас в клуб, тобто клуб сексуальних тіл, якщо ти не проти, я буду про нього говорити, я думаю, ми там звісно, людей говоримо, не садимо на наркотики, та, ми там навпаки їм допомагаємо. Ну, ось люди, які приходять, вони в першу чергу худнуть, а потім вже йдуть на набір маси. Якщо ти зараз пишеш це, от як набрати, наприклад, так як ви, і тебе 15-16% жиру, тобі поки що зарано. Чому? Тому що в тебе є така штука, як гормональний збій, тобто чутливість до інсуліну, клітин падає різко, і ти кажеш, все, я хочу набирати м'язову масу, всі тобі плескають, коротше, мама, тато, брати, сестри, всі друзі, спідбізду, сусіди тебе підтримують. Давай, давай. Ау, призупинено? Вже видно мене? Ні, все чудово.
От, а ти, значить, почав набирати, тебе все пішло, ти починаєш профіцит давати, профіцит прикольно йде, ти набираєш воду, набираєш жир, все, ти крутий. Але фішка яка але виходить? Ти потім... стало набагато краще чути. Правда, люди? На виході? Чути, да? Скажіть, будь ласка. Ну, ще є 5 хвилин, я думаю, 3-4 хвилинки, і треба буде завершити трансляцію, бо година пройде. А, чим зможемо, тим поділимось. Тато, я скоро добив ще ту тему, дивись. І фішка в тому, що людина починає набирати на такій чутливості, так, клітини інсулінові. Коли жиру забагато більше 15%, це наукове доведення дослідження є. От коли ти бачиш, наприклад, ту статистику, ти можеш зрозуміти, що після 15% жиру не варто йти набирати, бо буде набиратись жир. Тобто адіпоцити, це жирові клітини в нашому організмі, вони якби вплутують, вони максимально координують жир в твоєму організмі в себе. Тобто вісцеральний жир, бурий жир, білий жир, тобто три бури. І дуже важливо, до речі, багато людей набирають вісцеральний жир, але вони худі. Ти чув про таке, напевно? Вони мають такий живіт товстенький, видно прес, але живіт випирає. А руки просто, ну там нема рук, можна так сказати. А живіт є, так. В мене такий клієнт зараз в Іспанії. Ми з ним пройшли обстеження. В нього... говорить про збій формування. Ну, 40 років. Ми з ним працюємо онлайн, але так як я з ними тренуюся в одному спортзалі, я деколи з інколи сам дивлюся, як вони роблять, що роблять. Ну, тобто контролюю по можливості. І що ти думаєш? Да. Він завжди хоче, намікає, щоб мати прес. Чому ми не робимо право на прес? Я кажу, ми можемо це робити, але цей вісцеральний жир, який кортизол туди загнав, гормон, який саме будує тобі цей жир, в тебе він не збалансований. Спочатку ми збалансовуємо твоє харчування, а потім ти вже будеш мати 5 хвилин, так? Ні, 5-6. 5-6 дивимося на день. 5-6 раз харчуємося. Добре. Тобто збалансування гормонів, спалення жиру до 12-13%, тоді йдеш на набір, і ти будеш щасливий. А так твоє щастя буде тільки в жирі. Якщо ти любиш набирати жирову масу, будь ласка, стартуй з 15. Ми лише тобі зможемо поплескати. Ну, що я скажу? Тут тобі запитанечко задаю, відповіш на нього і будемо завершувати. Яке? Скільки раз харчуватись? Так. Ну, дивись, три має бути основних прийома. Більшість, наприклад, тут не важливо скільки прийомів, але велику роль грає кількість БЖУ. Ви за три прийоми не зможете з'їсти всю кількість БЖУ, я впевнений. Тому що це буде важко. По-перше, це буде розтягувати ваш живіт, желудок. Плюс, якщо ви ще поїли, ще випили якогось чаю, води, або якийсь газований напиток, це взагалі заборонено і не бажано. Тому що желудок ще більше розпухає у вас, ще більше живіт вивалюється. Тому я рекомендую їсти маленькими порціями. В мене то мені потрібно сушитись. Тобі, ну, не бажано, я думаю. Я думаю, що ні. Типа, я думаю, що я. Я думаю, що тобі потрібно скоригувати своє харчування, просто відмовитися від простих вуглеводів, і твій процент жиру впаде до 10-11, 100%, я впевнений в цьому. Якщо ти будеш правильно їсти, будеш дозволяти тільки собі прості вуглеводи вранці, тоді 100% в тебе впаде кількість відсоток, а м'ясо залишиться. Плюс ти ще можеш набрати. Якщо буде в тебе рости силові показники, і ти будеш робити ізольовані вправи, там на гру чи... іменно прицільна нагрузка, і буде рости ваги, тому я думаю, що так, що ти будеш рости, просто відмовляємося від простих вуглеводів протягом дня, тільки зранку. Все. Все, дивись, 23 секунди. Друзі, я кожному дякую за те, що прийшли в цю трансляцію. Будемо робити так, що трансляції може бути більше. Все залежить від ваших плюсів у Direct. Якщо вам подобається, ставте плюсики у Direct. Скажіть, як вам, пишіть коментарі в Facebook, YouTube, і ми обов'язково ще раз зустрінемось і забахаємо класну трансу прямо для вас.